за вечір вони можуть випити від 11 до 30 отаких от маленьких бардаків. Wow. Він по вартості дешевше податків, які ми платимо зверх на айфон. Щоб ви розуміли реальну картинку інфляції. 172%, друзі, ви розумієте? Ваші податки будуть складати 310%. Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна Карасой і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду знімати вам знову Яна's News, тобто всі новини Туреччини, які накопилися за цей тиждень. Я зрозуміла, що вам ця рубрика неймовірно зайшла. І я так розумію, що є люди, які не знають турецькою, не вміють турецькою читати, але проживають на території Туреччини, і їм теж це цікаво. Тому я зібрала дуже багато таких класних, шокуючих новин, котрі будемо сьогодні з вами розбирати і, звісно, обговорювати в коментарях. Спеціально підійшла поближче до вас і бачите ось цей стаканчик. В Туреччині його називають бардак. Саме ось цей бардак використовують, щоб пити чай в Туреччині. Коли я вже остаточно переїхала до цієї країни, я платила за цей стаканчик десь ліру 50, а то й було 75 курушів, в залежності від того, де ви п'єте цей чай. І зазвичай турки, вони такі, знаєте, в них чай на першому місці, тобто кава – це така другорядна рідина, котру вони вживають, але спочатку п'ють чай. І за вечір вони можуть випити від 11 до 30 отаких от маленьких бардаків. І що хочу сказати, зараз вже в деяких містах, в деяких кафе і ресторанах почали продавати половину цього бардака, половину ось цього стаканчика. І що хочу сказати, він коштує 7,50. Половина чайного стаканчика. Що це нам каже? Це каже нам про те, що люди не мають коштів купити собі повний стаканчик, бо, як ви зрозуміли, він буде вже коштувати в середньому 15 лір. Це, знаєте, шок, котрий мене досі просто не відпускає. Це саме стосується і пахлави, котра, ви знаєте, продається, ну, тобто, вона продається коробками і поділена на такі, типу, як частини. Вибачте, у мене тут гость. У нас тут гость, покажись людям. Покажись людям, свій пухнатий зьок. І зараз продають пахлаву саме ось цими квадратиками. Тобто ви можете купити одну тепер пахлаву і половинку чаю. Як вам така ситуація? Любі мої, якщо ви вперше на моєму каналі або вперше бачите це відео, будь ласочка, не забудьте поставити вподобайку, клікнути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про нове відео, і напишіть комент, який класний, обґрунтований, чи це стосується відео, чи теми відео, чи стосується якості зображення, звуку. Це все дуже мені допомагає, і я розумію, в яку сторону мені рухатися, щоб якби покращувати свій контент, робити якісний продукт, і мені це дійсно допомагає, і дійсно до вас прислуховуюся. Як ми з вами говорили вже в попередньому відео, лінки всі на це відео будуть в інфобоксі, в Туреччині є податок саме на телефон, котрий ви купуєте за кордоном. З чим це пов'язано? З тим, що, по-перше, в Туреччині найдорожчі айфони в світі. І, звісно, люди хочуть купити за кордоном, щоб не переплачувати. Але фішка в тому, що якщо ви купуєте айфон за кордоном, то коли ви заїжджаєте на територію Туреччини, ви можете їм користуватися протягом 120 днів. Потім вам блокують імей телефону, і навіть якщо ви купите іншу карту, то вона не буде працювати в вашому телефоні. Вам потрібно буде заплатити податки державі, щоб вам розблокували цей телефон. І на сьогоднішній день ці податки складають 31 692 ліри.
Вже з наступного року хочуть ввести цей податок, щоб він збільшився і складав 45 963 лірів. І що саме цікаво, у мене знайома поїхала до Німеччини і купила там останню модель айфона своїй мамі дешевше, ніж вона б купила, по-перше, його в Туреччині, по-друге, дешевше, ніж оцей податок, котрий накладується наверх на телефон. Що ви думаєте з цього приводу? Бо це тригерить всіх турків, а особливо зараз, коли це вже, знаєте, гіпер-гіпер, всі податки збільшуються, всі люди тепер бояться, щоб у них зламався якийсь телефон, щоб щось там лишнього не платити і тому подібне. Для прикладу, зараз вам скажу, що я конвертнула цей податок, тобто 45 953 лірі, це в гривнях буде 55 144 гривні. І заходимо на наш хотлайн і обираємо iPhone 15 Pro Max на 256 гігабайтів. І початкова ціна у нього 44 тисячі гривень. Тобто, розумієте, iPhone в Україні дешевше, ніж ви купили його в Україні і приїхали, і навіть заплатили податки. Тобто, він по вартості дешевше податків, які ми платимо зверх на iPhone. Давайте для експерименту я вам ще скажу ціну, скільки коштує той самий iPhone 15 Pro Max в тому ж самому кольорі на 256 гігабайтів в Туреччині. Так, я знайшла зараз на сайті айфона в Туреччині, він коштує без одної ліри 90 тисяч, тобто це на гривні 108 тисяч. 108 тисяч, розумієте? Скажемо, ми його купили з України за 44 тисячі, плюс додаємо наш податок 45, це в гривні буде 108 834 гривні. Це якщо ми купимо з України і привеземо в Туреччині. В Туреччині він 108 тисяч коштує, тобто там вже просто включений цей податок. І віднімаємо 108 тисяч. Тобто навіть якщо ми купимо з України цей iPhone і привеземо в Туреччину, заплатимо всі податки, ми виграємо 9166 гривень. Просто треш. Навіть якщо ви купуєте за кордону і привозите сюди, то ви все одно виграєте в грошах. Але скажемо, скільки можна було айфонів купити за оці 108 тисяч лір в Україні? 108 тисяч ділимо на 44, це у нас виходить, майже 2,5 однакових iPhone 15 Pro Max на 256 гігабайтів. Тобто, в будь-якому випадку, чи ви купуєте цей телефон в Туреччині, ви тоді купуєте не один телефон, а 2,5. А якщо ви купуєте за кордону і привозите в Туреччину і сплачуєте податки зверху на iPhone, то у вас виходить десь 2,3 айфони. Короче, це просто, знаєте, цирк і коні, цирк і коні. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться в коментах, буде дуже цікаво, тому що я знаю у людей, у кого зараз ламаються айфони і вони хочуть купувати, вони просто, в них є ці гроші, але вони не хочуть виглядати якимись придурками, знаєте. І вони купують чи Samsung якийсь, знаєте, подешевше, чи якусь старішу модель айфону з магазину, щоб просто вже були включені ці всі податки. Або ж купляють класний айфон за кордоном, тут купують самий дешевий якийсь айфон, прям дешевий, там за пару тисяч бушний, і просто зі старого айфона чи зі старого телефону роздають Wi-Fi і користуються новим айфоном, а сімка стоїть в старому телефоні. Ну коротше, такі схеми тут, друзі, розумієте, що просто мізки киплять.
Нещодавно мій чоловік прислав мені відео з платформи X, в котрому розповідається, як чоловік турок продав свою машину Renault в Туреччині за 36 тисяч доларів і емігрував до Америки. І що він зміг купити на ці гроші в Америці. І я вам обов'язково прикріплю цей лінк в інфобоксі, щоб ви подивилися. І хочу вам одразу це все порівняти, щоб ви розуміли реальну картинку інфляції. Значить так, у нього було 36 тисяч доларів, і він що купив в Америці? Він купив блендер за 24 долари, він купив стіл і стільці за 174 долари, купив собі чайник за 18 доларів, купив собі 15-й айфон за 1050 доларів, купив собі, звісно, що ноутбук за 600 доларів, купив собі телевізор за 248 доларів, купив собі пилосмок за 53 долари, купив собі 4 штуки невеличких таких стільці, коли, знаєте, приходять гості і ви ставите туди чай, якісь закусочки, в Туреччині вони називаються сехпа, і заплатив він за них 80 доларів. 7 доларів він віддав за дзеркало, відро для сміття 19 доларів, відро для того, щоб мити підлогу 4 долари, 54 долари він віддав за покривало і 89 доларів він віддав за такий набір, знаєте, з кастрюль, сковородок, 33 долари він віддав за столові прибори, тостер він купив за 9 баксів. Щоб готувати яйця, знаєте, є така машинка, коштує 9 доларів. Кавову машинку він купив за 12 доларів. Купив декілька диванів, такі, знаєте, як набір. І за це він віддав 3400 доларів. Ліжко він купив за 347 доларів. 274 долари він віддав за матрас. І також він купив машину за 6 тисяч доларів. Потім він знайшов собі житло на 6 місяців в Америці і заплатив за нього 12 тисяч доларів. І вся сума в нього вийшла в 24 тисячі 480 доларів. А його машина Renault тут коштує 36 тисяч доларів. І це не з салону, це стара, якби, машина, котру він просто продав. Але продавши її в Туреччині, тому що в нас тут дика інфляція, він собі в Америці зробив, в принципі, непогане, якби, житло на 6 місяців, де є все. Де є дивани, де є ліжко, де є чайник, де є всі потрібні столові предмети. І це зараз дуже показує класно ситуацію в Туреччині. Мені захотілося з вами поділитися цим, тому що, чесно, навіть я була в шоці від того, що Renault бушне тут коштує 36 тисяч. І він ці 36 тисяч, ну, звісно, він це все продумав. І ви можете сказати, що він купив, напевно, саме дешеве, можливо. Але, розумієте, саме дешеве в Туреччині буде все одно дорожче коштувати, ніж те, що він висвітлив. Тому що реально ціни, особливо на техніку, я вам вже казала про телефон, а це стосується дуже багато всього. І у нас вся техніка, дуже багато яка техніка йде з-за кордону, і, звісно, на неї теж автоматом йдуть податки. І ця ситуація мене трошечки, знаєте, так отрезвіла, як скажемо, і повернула мене в ту реальність, що, незважаючи на те, що людина звикає до ситуації, звикає до цін, пристосовується, там, наприклад, я вам казала, що ламається телефон, люди купують якийсь старий телефон, новий купують за кордоном, щоб не платити податки, роздають зі старого Wi-Fi, використовують новий телефон, але дзвінки отримують смски на старий телефон. Коротше, люди заморочуються і шукають якусь дорогу, знаєте? А такого бути не повинно. Люди повинні відстоювати свої права, я вважаю. Тому що завжди можна знайти якусь отаку доріжку, знаєте? Але рано чи пізно ось ці всі доріжки, вони закриваються. Баста карапузики, розумієте? Тобто вони закриваються і потім у вас вже немає цієї дороги. І потім ви будете в глухому куті, і якщо
це вже буде глухий кут, то вибратися з нього буде дуже тяжко. Тому, якщо у вас є можливість, якщо ви реально підковані в економіці і розумієте всю ситуацію, я би, ну, якщо у вас є можливість, просто, скоріше за все, потрібно це якось продумати, бути готовими до всього, збирати гроші на випадок чого, або тікати з країни. Ну, це вже кожен вибирає сам собі. Поділіться в коментах, що вас вразило, бо мене саме ця ситуація вразила максимально сильно. З приводу підвищення цін, вони підвищуються просто кожен тиждень. Дивіться, я вам знімала це відео реально минулого тижня і вже вийшли нові новини. Наприклад, є дуже популярна марка чаю Чайкур. Так ось, минулого року її ціна становила 75 лір, а зараз вона становить 203 ліри 95 курушів за 1 кілограм. І це розповсюджує людина, котра розуміється гарно на економіці, він турок, і він каже, у нас завжди організація TÜİK, ми про неї говорили з вами в минулому відео, хто не подивився, лінк буде в описі. Це організація, котра досліджує ціни на ринку Туреччини, і вона дуже сильно їх знижує. Вона каже, що там можна знайти квартиру, оренду за 4-5 тисяч, хоча такої і близько нема, тобто дуже сильно занижує. Так ось, по їхнім даним, інфляція в країні річна становить 61%. Хоча, якщо перерахувати всю суму, яка підвисилась на цей чай, інфляція в країні становить 172%. 172%, друзі, ви розумієте? Це просто шок в шоці. У турків, хто працює офіційно на компанію, у них заробітної плати вираховується 45% на податки країни. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас там зарплата 50 тисяч, а це мало у кого, да? Тобто 45% у вас вираховується, за скільки у вас залишається, явно не 50 тисяч, а десь половина, плюс-мінус. І ось, один економіст турецький розповсюдив такий, якби, пост, і мені він дуже сподобався, бо дуже класно він розповідав про те, скільки вам потрібно реально заробити, щоб купити машину, умовно кажучи, котра буде коштувати в Туреччині 1 мільйон лір. Ну, умовно кажучи, тому що за 1 мільйон лір ви зараз, на жаль, в Туреччині не купите машину. Максимум якийсь мопед. Так ось, він каже, що заробити, я буду просто вам одразу переводити, бо ця інформація теж просто взірвала мої мізки, і я була в шоці ще, напевно, дня три про це думала. Значить так, щоб купити машину в 1 мільйон лір, вам потрібно буде заплатити податки на 2,5 мільйона. Тобто, якщо сама машина коштує 1 мільйон, то щоб її придбати в Туреччині, Туреччина ще 2,5 мільйони наверх накидає податки. Тобто ваша машина буде коштувати 3,5 мільйони. Умовно кажучи, у вас є сума в 1 мільйон лір, і ви хочете купити машину, ви розумієте, що вам ще зверху потрібно заплатити 2,5 мільйони на податки. Щоб заробити ці 2,5 мільйони на податки, з вас вирахують на роботі оцих 45% від вашої заробітної плати, і це буде 1 мільйон 600 тисяч лір саме з вашої зарплати. І так, якщо врахувати всі податки, які ви платите на всіх рівнях, тобто з вашої заробітної плати 45%, і плюс ще ви платите податки на саму машину, то щоб вам купити машину, котра коштує 1 мільйон лір, вам потрібно заробити 4 мільйони 100 тисяч лір. І це ваші відсотки, тобто в відсотковому відношенні ваші податки будуть складати 310%. Тобто, розумієте, ви платите спочатку
податки сплачуєте на рівні заробітної плати, потім на рівні купівлі машини, це я вже мовчу за реєстрацію машини, за техогляд, за кожнорічні податки на саму машину, тому що тут така теж є штука, ви платите як податки за квартиру, якщо ви власник квартири два рази на рік, і платите за машину теж податки, що ви просто користуєтесь своєю машиною, але ви сплачуєте самій державі. Як вам така новина? Я просто була в шоці від того, знаєте, що, типу, машина коштує мільйон, а щоб сплатити всі податки і заробити цей мільйон, саме купити цю машину безпосередньо, вам потрібно 4 мільйони з копійками. Як ви вже зрозуміли, ви в Туреччині платите податки просто всюди. І хочу додати, що саме найбільше бісить турків, хто розуміє всю цю ситуацію, а саме це, те, що в кожній компанії, незалежно чи ви директор компанії, чи ви рядовий працівник, ви сплачуєте 45% заробітної плати, причому це знімає не сама компанія, компанія вам зараховує, скажімо, 50 тисяч, і потім автоматом у вас з банку знімається цих 45% на податок заробітної плати. Але великі компанії, наприклад, котрі займаються діамантами, золотом, якщо я не помиляюсь, якщо я помиляюсь з приводу золота, напишіть мені в коментарях, але, ну, ви зрозуміли, великі такі компанії, у кого масштабні, це не тільки ці, а ще і інші, вони не сплачують податки взагалі. Взагалі. Або сплачують там 1-2-3%, щоб ви розуміли. Але люди, котрі працюють на цю компанію, наприклад, хто продає ці діаманти, вони сплачують 45% заробітної плати. Тобто, великі компанії, вони заробляють на тому, що вони не сплачують податки, або сплачують мінімальні просто, а люди, котрі працюють на цю компанію, платять 45% заробітної плати. Як вам такі новини, друзі мої? Я сама просто в шоці. І, чесно кажучи, я сказала своєму чоловіку, що в мене це відео зайшло з новинами, що вам теж цікаво порівнювати оці штуки всі по різним країнам. І ми вирішили, що він мені буде робити таку підбірку класних новин, тому що не завжди мені вдається за ними слідкувати, особливо за турецькими, мені вистачає просто наших українських. І він мені робить таку підбірку протягом тижня, я їх комплектую в класне відео, і тоді ділюся з вами, тому що, як я вже казала, потрібно жити в сучасному світі, не в рожевих окулярах, а бачити конкретні мінуси і конкретні плюси країни. Тому чекаю на ваші коментарі, і з вами ми вже побачимося дуже-дуже скоро в наступних відео. Я вже, знаєте, зробила собі такий чіткий план. Я хочу знімати влоги з повсякденного життя, хочу знімати наші подорожі, якщо ми кудись їдемо, кулінарні відео і новини від Яни. Ось ці 4 рубрики ми зафіксуємо на каналі, поки вони мені дуже відгукуються і бачу, що вони відгукуються вам. Тому до скорої зустрічі. Па-па-па-па, люблю вас!